Ну і пункти незламності запрацювали у столиці. Це місце, де під час тривалого без електроенергії, без світла можна буде провести цей час, навіть якщо у вас немає зв'язку, немає світла, немає водопостачання і потрібно підзарядити телефони, то ви можете звертатися у ці пункти незламності. Ну і я додам, що вони запрацювали не лише у столиці, а по всій території України. Про це заявляв і наш президент Володимир Зеленський. Так от, під час тривалого відключення електроенергії чи тепла можна там погрітися, зарядити телефон та інші гаджети, також підключитися до інтернету. Проінспектувати одне із таких місць вирушила наша журналістка Маргарита Вородовська. Ми її також доєднаємо до нашого ефіру, аби вона розповіла нам, що нині у цих пунктах незламності є. Маргарита, чи ти з нами на зв'язку? І розкажи, будь ласка, що тобі вдалося дізнатися, що ти бачиш, і чи дійсно ці пункти незламності можуть ось в такий важкий час допомогти кожному українцю? Так, вітаю, Настю. Ми якраз перебуваємо біля такого пункту незламності. Він, до речі, розташований біля пожежної частини, тому, як мені розповіли рятувальники, доступ до води є постійний. Як ви бачите, за спиною у мене це намет. І що взагалі можна в такому мобільному пункті, який, до речі, ви можете знайти на інтерактивній мапі, якщо наведете на позначку, де буде написано мобільний пункт ДСНС, тому що вони не всі такі, деякі з них розташовані в обласних чи районних адміністраціях, там у садочках чи школах, тобто вони в різних місцях є. От саме такі намети, вони, як я зрозуміла, в обмеженій кількості. Що взагалі тут можна зробити? Тут можна випити гарячого чаю, можна поїсти печива, можна взяти ліки з аптечки, можна почитати книжки. Саме от у цьому мобільному пункті, де ми були, тут є таке місце для дітей облаштоване зі столиками, книжками, малюнками, навіть є книжки про патрона, як нам діти розповіли. І основне, тут можна погрітися. І там є такий обігрівач, який працює на дизелі, і він показує позначку 20 градусів, але за відчуттями усі 30 насправді. І інтернет також є, але Wi-Fi, якщо чесно, працює з перебоями, тому люди користуються мобільним зв'язком, мобільним інтернетом. Пропоную послухати, що ж розповіли нам люди, які сьогодні прийшли у цей мобільний пункт. Послухаємо. Ми вимушені сюди йти, тому що в нас електроплити. У нас зараз немає ні опалення, ні води ніякої, ні світла. Тому такі пункти потрібні і дуже важливі. Тут особливо мені подобається, що тут можна прийти з дітками, тому що діток практично нема де діти, і гуляти також немає. Я сюди прийшла спочатку, щоб погрітися, потім, щоб зарядити свій телефон та свій павербанк. Ось. Щоб ще прийти помалювати тут, почитати тут, є дуже цікаві книжки про патрона. Ось, так що я ось прийшла, помалювала, зарядила телефон, погрілась, бо тут дуже тепло, тут цікаво. Нам тут зробили чай, ось ще нам дали такі цукерочки, ось таке печиво, і мені тут дуже сильно сподобалося. Якщо б не вони, я не знаю, що б робила би. Тому що в нас зараз разом з ними в один час вирубається енергія і все. А сьогодні просто, як говориться, Париж в центрі Києва. Ну, дійсно, Париж серед Києва. Загалом таких пунктів мобільності, пунктів незламності, так званих, відкрили і розгорнули по Києву 500. Але коли ми готувалися до включення, до нас підійшла одна жінка і розповіла, що от в її районі за тією адресою, яку вона знайшла, не було ще пункту. Тобто деякі люди приїжджають там з інших районів, щоб погрітися у такому пункті, тому що в них їх ще, мабуть, ще не розгорнули. Також хочу додати, що такі пункти працюють цілодобово. Не знаю, як це працює з комендантською годиною, але, мабуть, що ви можете тут переночувати, як розповіли мені рятувальники. І нагадаю, що ви можете знайти адреси цих пунктів незламності на інтерактивній мапі на сайті незламність.go.ua або ж в районних адміністраціях чи органах самоврядування. Наразі у мене вся інформація. Настю, тобі слово. Рито, дуже тобі дякую за таку цінну інформацію. Дійсно, я гадаю, що ці пункти незламності – це дуже крута ініціатива від нашої влади, адже кожен українець може прийти там, знайти для себе
і книжки, і навіть випити чаю, погрітися, інтернетом скористатися. Тобі дуже дякую за включення, а також бережи себе, іди грійся, якщо змерзла. Ну і я нагадаю, що з нами на зв'язку була наша кореспондентка Маргарита Вородовська.